Вранці ворог атакував крилатими ракетами той самий об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині, який був його ціллю 24 та 29 березня. Тоді ракети пошкодили наземну інфраструктуру підземного сховища газу. Після сьогоднішньої атаки одна людина загинула. Про це повідомив очільник ОВА Максим Козицький. Зруйнована адмінбудівля. Здійнялася пожежа. Вогнеборці оперативно її загасили. Наразі рятувальники розбирають завали. Під ними ще можуть бути люди, повідомив Козицький. А на Одещині горів енергооб'єкт через падіння уламків збитого дрона. Сили оборони Півдня повідомили, що були знеструмлені кілька населених пунктів. Люди не постраждали. В Одесі та прилеглих районах вели аварійні відключення світла. «Укренерго» зазначає, що ціллю ворога були високовольтні підстанції «Укренерго» в південному регіоні. Внаслідок нічної атаки було пошкоджене обладнання енергетики. В Одесі зупинилися трамваї та тролейбуси. Міська влада повідомляє, що у зв'язку з обмеженням подачі електроенергії електротранспорт припиняє роботу. На маршрути виведуть автобуси. Дронова атака цього разу була зосереджена знов на енергетиці Одещини. Ворог рясно насипав дрони з акваторії Чорного моря. Досить результативно вдалося відпрацювати. 8 дронів було знищено. На жаль, уламки одного з них впали на територію енергооб'єкта, спричинили пожежу, в зв'язку з чим виникло закорочення, і дійсно було знеструмлено і сам об'єкт, і до 170 тисяч абонентів, за попередніми даними ДТЕ. Наразі роботи тривають і будуть повертатися світло і електрика до абонентів. Найголовніше, що не постраждали люди. Ще 2 дрони влучили по агропідприємству на Херсонщині. Знов-таки люди не постраждали, об'єкт законсервований. Ракетами ворог намагався поцілити, очевидно, по якимось об'єктах, але все ж таки влучання відбулось по відкритій території. На щастя, люди теж не постраждали. Сам факт того, що ворог комбінує атаки дронові, балістичні і з використанням ракет авіаційного базування, це говорить про намагання виснажити системи протиповітряної оборони і здобути будь-які перемоги в такий комбінований спосіб. А у Харкові зросла кількість постраждалих через вечірній обстріл. За словами мера міста, поранення отримали 2 осіб. Був пошкоджений багатоквартирний житловий будинок. Там вибиті шибки та пошкоджені конструктивні елементи. Повилітали вікна і у школі поряд з місцем прильоту. Слышал только какой-то звук непонятный, как скорая, не скорая, какое-то непонятное что-то. Ну и все, меня занесло в эту сторону, и все. Я уже прибежала за малым. Ну что, как, ну, здесь сидел один. Вот. Стол стоял здесь, я не знаю, как у него горшок вот прилетел, наподобие... он там был. Не, я дома не был, жена была дома. Не постраждала? Не, не. Она успела прямо на коридор походить. С этой стороны, наверное. Thank you.